Доброго вечора, шановні телеглядачі! Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди, о цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Валентина Гурова. І далі коротко про головні події. Масове десантування бійців-спецпризначенців. На Миколаївщині розпочались двотижневі збори з повітряно-десантної підготовки. 11-й обласний конкурс «Краща миколаївська книга» оголосив імена переможців. Подробиці далі у випуску. Щорічні відкриті змагання з кінного спорту на кубок Олександра Зозулі відкрито. До Миколаєва з'їхались понад 60 учасників з різних регіонів України. На Миколаївщині розпочались масові десантування морських спецпризначенців. Всього у зборах беруть участь понад сотня військовослужбовців морського центру спеціальних призначень. 90% з них мають бойовий досвід в зоні проведення антитерористичної операції. На посадковій смузі морського центру спеціальних призначень сьогодні зранку ретельно готуються до масового десантування бійців підрозділів. Перед стрибками – короткий інструктаж та перевірка спорядження. Потім перша група у складі 16 вояків вирушає на борт Мі-8. На висоті 800 метрів морські спецпризначенці стрибають. Після приземлення кожна група виконує окремо поставлене завдання. Задіяно приблизно до сотні військовослужбовців частини, також залучається з інших підрозділів Це хлопці, дівчата, офіцери. У нас не час, ми не ділимо на хлопців, дівчат, у нас є військовослужбовці. Жінки нашої частини на рівні з чоловіками виконують завдання, і це стосується також прыжків з парашутом. Страх є, переживання є, але воно того варте. Ну, стоїть всім спробувати, відчути цей кайф. Ну, класно. Серед тренувань особлива увага приділяється так званій висадці у тил умовного ворога. Під час виконання бойового завдання хлопці працюють у групах. Злагодженість на першому місці, запевняють розвідники. Хлопці друг друга підтримують в цій ситуації, допомагають для злагодження групи і подальше виконання бойових завдань вже за призначенням. Після повітряної фази навчань – відпрацювання на воді. Водолази-розвідники готуються до стрибка. Відстань від поверхні до гвинтокрила – 7 метрів. Тепер головне завдання морської розвідки – непомітно дістатися берега. Тренувань багато не буває. Завжди є якісь маленькі нюанси, вони завжди допрацьовуються. Завдання такі потрібні, тому що чим ти більше виконуєш свою задачу, тим краще. Проводять тренування для того, щоб люди себе впевнено відчували при виконанні. І ми, можливо, можемо здійснити десантування на велике відстані від противника та добратися до нього. Збори з повітряно-десантної підготовки триватимуть 2 тижні. Потім частина морських спецпризначенців вирушить на схід. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Проблеми та перспективи розвитку військово-патріотичного виховання молоді у південному регіоні України обговорили в Миколаєві. Представники різноманітних громадських організацій зібрались за круглим столом в стінах облдержадміністрації. До Миколаєва з'їхалися представники з Одеси, Херсону та Києва. Семінарна рада, орієнтований на сприяння розвитку і зміцненню патріотичного руху серед молоді, відбувся в рамках масштабного фестивалю національної бойової традиції «Козацька слава». Запрошені представники освіти, запрошені представники військкоматів, запрошені представники військових частин. І тут знаходяться всі основні організації, які займаються військово-патріотичним вихованням по Миколаїву, Миколаївській області, а також представники державних структур. Враховуючи поточну ситуацію в Україні, усе більшої актуальності набуває виховання в молодого покоління почуття патріотизму.
Ми спочатку нашу молодь виховуємо бути свідомою, розуміти, як кажуть, поважати свою культуру, традиції, знати свою історію детальну, ту історію, яка вона справді повинна бути. Ну і фізично розвиватися, розвивати свої лідерські здібності, ну і готувати, мати якісь початкові військову підготовку. Під час другого етапу фестивалю юні патріоти будуть відпрацьовувати ті навички, що використовуються в військових частинах Збройних сил України. Ми допомагали зробити на завтра полосу перешкод для дітей, щоб вони там попрацювали трошки з пневматичною зброєю, там з макетами гранат, пройшли інші там випробування. А вже на завершальному етапі, який відбудеться 2 травня, на юних патріотів та глядачів очікують змагання з козацького бою та боротьби. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві розпочали ремонтувати дороги. На яких автошляхах незабаром з'явиться нове покриття – далі у сюжеті. На 2017 рік у міському бюджеті закладено 63 мільйони 700 тисяч гривень на капітальний та поточний ремонт доріг. Капітально планують відремонтувати 48 тисяч квадратних метрів, ще 97 тисяч – це поточний. Департаменті житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради запевнили, що до 1 жовтня капітально відремонтують ділянку дороги від Троїцької до Козарського. Ми плануємо все-таки в цьому році її зробити капітально. Для того, щоб ми потім в послідовні роки не займалися так називаємо замилюванням глаз і ремонтуванням комунальним дням, ямочним ремонтом, где-то чуть-чуть, где-то как-то, где-то, аби воно сверсталося. В цьому році відбулись деякі зміни щодо відновлення дорожнього полотна енерго- та теплозберігаючими підприємствами. Якщо вони раніше робили це власним коштом, після розриття траншей зараз укладають договори з фахівцями. На сьогодні заключені договори з Ніколаєвдором, їм передано більше 100 адресів в роботу, а також «Луавтодорог», КП «Луавтодорог», їм передано около 55 адресів в роботу. Усі тендери на капітальні та поточні ремонти автошляхів Миколаєва відбуваються через систему «Прозоро». Нині в обласному центрі працюють 4 спеціалізовані підприємства. Наталя Приходько, Вадим Кірчев, телевізійні новини Миколаївщини. Триває створення об'єднаних територіальних громад, але не завжди процес відбувається спокійно. На Миколаївщині приєднання до територіальної громади спричинило розкол в селі Калинівка Березанського району. Яким чином розв'язали це питання, бачила наша знімальна група. Село Калинівка, колишня Кимівка, розташовано фактично на межі двох районів – Березанського та Миколаївського. Коли стало питання, до якої об'єднаної територіальної громади приєднуватись, тут жителі села і посварились. Свої пропозиції надали Березанська та Нечаянська ОТГ. Аби побачити всю картину, в селі навіть провели соцопитування. По хатах ходили депутати сільської ради. Але в обох таборах були різні дані. Тож суперечки виникли знову. Люди в кожній бачають плюси і мінуси. От у нас Нечаянно 2 кілометри, а Березанка у нас 22 кілометри. І якщо Березанка хоче об'єднати усі 13 сільрад, то від нашого села до крайнього села цього об'єднання 70 кілометрів. Аби все-таки вирішити питання законним шляхом, скликали позачергову сесію. І тут знову стикнулись дві різні думки. Більше 80 років наше село знаходиться разом в Березанському районі. Тобто ми працюємо з Березанщини, ми живемо на Березанщині, ми тут родилися, тут наші діти живуть, батьки, і я думаю, так і буде продовжуватися. Ми перевернули все вверх ногами. Ми спочатку зробили опитування, потім приїжджає нам представитель з Березанки, представитель з Нічайни, починають розказувати перспективні плани. Ну, вийшло, що більшість почитало людей, що ми дурили. Ми тепер на комісії вирішили зробити так, як повинно бути. По закону. По закону. Спочатку зібрати людей, об'яснити, а потім робити опитування.
Але калинівські депутати вирішили вчитись на власних помилках. Та й конфліктувати мешканців в одному селі вже набридло. Тож попрацювали в постійних комісіях і підготували цікавий проект рішення – відмовити поки що обом громадам. На початку планувалось і терміни – до 1 вересня нинішнього року. Але через те, що вибори в Березанській громаді будуть аж у жовтні, цей пункт скасували. За проголосували 11 чоловік з 12 присутніх на сесії. Для цього постійними комісіями, я думаю, депутатами постійних комісій було прийнято правильне дійсно компромісне рішення. На сьогоднішній день це ще не є кінець, я так думаю. Процес об'єднання триває. Я особисто не проти об'єднання, я за об'єднання з Березанської селищної ради. Але, як кажуть, ми повинні почути кожного, і хай це буде навіть 30-40 чоловік. Проголосоване рішення сільський голова обіцяв відвести до районної прокуратури, щоб відпали всі сумніви щодо його законності. Тож зараз в Калинівці мир. Колишні противники спілкуються і жартують біля сільської ради. Головне, що жителям це справді соломонове рішення залишає вибір. Депутати не робитимуть остаточний вибір, поки не надійдуть пропозиції від обох громад. Олена Міщенко, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Чи зможе дійти згоди держава, міська влада та батьки у вирішенні найгостріших питань щодо реабілітації дітей з особливими потребами? Чергове засідання Координаційної ради відбулось у міському центрі соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Оглянувши результати масштабного ремонту в міському центрі реабілітації на Пограничній 13, здається, що надія на якісну соціалізацію дітей вже не згасне. Однак для мешканців Корабельного району міста відвідування будь-якої реабілітаційної установи – велика транспортна проблема. Ми в цьому році запланували проєкт, що ми будемо його реалізовувати. Зробити такий же центр ще на 30 діток. Тут у нас сьогодні знаходиться 78, а буде там знаходитися ще 30. Тому що ми на сьогоднішній день з Корабельного району возимо порядка 20-22 діток сюди. Щоб ці транспортні розходи, транспортні неудобства преодолити, ми знайшли поміщення, ми сьогодні готуємо проєктну документацію і зробимо в Корабельному районі ще такий же центр. Міський центр оздоблений якісно, але батьки переживають, що в новому або ж місць не вистачить на всіх охочих, або ж комплекс послуг буде неповний. Это не значит, что коли это там будет филиал, то какие-то будут упрощения. Совсем нет. Мы даже более того ставим для себя задачу, чтобы на ступеньку выше этот процесс, в общем-то, был с учетом уже, знаете, жизнь продолжается, совершенствуются эти методики, поэтому, безусловно, это все будет предусматриваться. Нарада розпочалася традиційно для свого формату. Але батьків цікавив не звіт управлінців, а конкретні пропозиції. Адже соціалізація дітей-інвалідів – справа важка і психологічно, і фізично. Ми годуємо дітей в машинах супом, тому що нам потрібно встигнути в 13 закінчується заняття, 13:30, а в 14:15 на Фалеївській починаються процедури. Хто може встигнути? Да ніхто не встигне. А ще ж потрібно помалювати, а ще потрібна театральна студія. І ми, тому 70%, як показав аналіз, наших дітей, вони не залучені. У батьків особливих дітей час на вагу золота. Інклюзивне навчання, зазначають вони, це добре, але їх головна мета – дати дітям можливість освоїти не тільки шкільну програму. Сьогодні йде мова про створення комплексу трудової соціальної реабілітації від 18 років. Зараз ми знову будемо думати велосипед. Тому одним з рішень Координаційної ради нашої – рекомендувати міському голові відрядити, зібрати команду фахівців і відрядити їх в ті реабілітаційні установи, соціальні центри, які сьогодні працюють. Серед обіцянок від міської влади – створення молодіжного центру для дітей з інвалідністю у приміщенні 38-ї школи. Новий електротранспорт, що придбають для міста за кредитні кошти, відповідатиме усім вимогам маломобільної категорії населення. А от щодо можливості денного перебування дітей у центрах, то це питання штатного розширення працівників, і вирішити його досить складно. Олег Шепель, директор Державного комплексу соціальної реабілітації дітей-інвалідів, зазначив, що готовий співпрацювати з містом у вирішенні спільних завдань. Мені кажеться, що нам треба совмістити, можна було б, во всякому випадку, і місту, і міському центру пропонувати батькам ті услуги, які ми сьогодні не пропонуємо, тому що у нас немає такої можливості. Ганна Бадіна, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Співробітники Миколаївського центрального відділу поліції затримали військового дезертира, який пограбував правоохоронця. Про злочин колег повідомила сама потерпіла.
Жінка зателефонувала до поліції та розповіла про скоєне відносно неї пограбування. Переглянувши відеозаписи з камер спостереження, розташованих у районі місця злочину, правоохоронці побачили, що при собі злочинець мав військовий рюкзак. Саме це стало приводом для того, щоб шукати зловмисника серед військовослужбовців, які у цей день з певних причин знаходились не на службі. Прокуратура Миколаївської області було встановлено та доведено причетність до скоєння вказаного злочину військовослужбовця однієї з військових частин, який на момент скоєння злочину, перебуваючи за межами військової частини. Тим часом керівництво однієї з військових частин розшукало військового, 19-річного бійця, який після відпустки на території Херсонської області не з'явився у встановлений строк до розташування. Як з'ясувалось згодом, поліцейські розшукали саме зазначеного дезертира. Оперативники знайшли юнака за межами обласного центру, вдома у його товариша. Своєї провини хлопець не заперечував. Мені відпуск був, і після відпуску я не вийшов просто на роботу. Денег не было ни на проезд. Ну, видел, идет женщина. Подбежал, сорвал сумочку, убежал. Хлопцеві оголошено про підозру за скоєне правопорушення. Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. Слідчі дії тривають. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві визначились з новим начальником міського управління культури. Конкурсна комісія оголосила сьогодні ім'я переможця. Ним став Юрій Любаров, директор дитячого містечка «Казка». Заявки на конкурс подавали два кандидати. Власне, сам переможець Юрій Любаров і завідувач сектору культури Вітовської райдержадміністрації Сергій Гололобов. За кандидатуру Любарова віддали свої голоси всі 7 членів конкурсної комісії. Попередньо Юрій Любаров успішно склав іспити і пройшов співбесіду. Я хотів би ще теж приоткрити таку завісу. Я сьогодні спілкувався з міським головою, буквально годину назад, і він в ближайший час підпише розпорядження про призначення начальником управління культури та охорони культурної спадщини Любарова Юрія Осиповича. Юрій Осипович, ще раз вітаю з цим. Дякую. Ми дуже розраховуємо, Юрій Осипович, що ви виведете культуру на новий рівень міста Миколаєва. Я вважаю, що на цій посаді я зможу чимало зробити для містечка Казка, бо воно у підпорядкуванні у управління. Тому я буду допомагати, як я працював. Це зовсім не означає, що я буду допомагати касі у когось, що забирати, віддавати касі. Ні. У той самий час стало відомо, що тимчасово виконувати обов'язки директора дитячого містечка «Казка» буде Наталя Демчишина. До сьогодні вона була заступником Юрія Любарова на цій посаді. Незабаром нового директора «Казки» оберуть шляхом конкурсу. Наталя Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. В Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулась урочиста церемонія нагородження переможців 11-го обласного конкурсу «Краща миколаївська книга». Конкурс вкотре організовано з метою популяризації творчості місцевих авторів та діяльності миколаївських видавництв. На конкурс представлено 51 книгу, надрукованих протягом 2016 року у 8 миколаївських видавництвах. 33 незалежних експерти визначили краще серед представлених видань. Кожного року ми складаємо склад експертів, які оцінюють кожну номінацію, а їх 6 номінацій. До цих конкурсних комісій входять представники бібліотечних установ, директори бібліотек, філологи, вчені, видавці, тобто дуже багатий спектр людей. Привітали переможців представники обласної влади, вручивши лауреатам цінні подарунки. Ради сьогодні, що присутні на святі, хочу привітати переможців і зазначити, що з ними була проведена дуже важлива робота, тому що ті події, які в нас відбуваються, вони повинні висвітлюватися, вони повинні доноситися до людей, до нашого підростаючого покоління. Учасники конкурсу помітно нервували та з нетерпінням чекали на результат. Серед них не тільки відомі миколаївському читачеві письменники, а й молоді автори. Ожиданий побіди ні, є очікування, що я узнаю цікавих людей, можливо, навіть познайомлюсь з ними, узнаю о миколаївських новинках 2016 року і взагалі побуваю в цій літературній атмосфері. На конкурсі представили чималу кількість книжок різних форматів та жанрів – від науково-популярних видань до дитячих казок. Це книга для дітей, жанр фантастика, пригоди,
дуже багато там незвичайних речей відбувається. І книга зародилася в бібліотеці, центральній бібліотеці міста дитячій. Так, і таке було прохання у дітей, тому що до того були казки. Було прохання написати таку книжку, яка була би великою казкою. За результатами відбору оголосили переможців у 6 номінаціях. Кращим навчальним посібником стала книга «Економічні розрахунки в природоохоронній діяльності», написана колективом авторів на чолі Сергієм Рижковим. Краще прозаїчне видання – розкази і повісті Сергія Галушкіна. Краще історико-краєзнавче видання – «Миттєвості війни» колективу авторів на чолі Сергієм Макарчуком. Кращою поетичною збіркою обрано «Скрипку Стоуберга» Дмитра Кременя. Кращим виданням для дітей та юнацтва журі обрало «Солодкі кулінарні марва» та «Пригоди Ворохтуна, Даринки та Мирославчика в незвичайному світі дітлів» Інеси Завял. А в номінації «Кращий літературний дебют» перемогу отримав Артем Куцелапський зі збіркою «Еволюція». Світлана Кльосова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. А жителям Вознесенська випала нагода поспілкуватись з відомими українськими письменниками братами Капрановими. Літературна подія відбулась в одному з навчальних закладів міста, де близнюки і презентували присутнім нещодавно написаний роман «Забудь, річка». В романі описується історія трьох молодих людей, які потрапили на війну під одним ім'ям – Степан Шагута. Комсомолець воює в дивізії Галичина, син офіцера часів Української Народної Республіки у Червоній армії, а польський жовнір – в Українській повстанській армії. Таким чином письменники хочуть показати роль України в Другій світовій. Ми вирішили написати книжку, щоб розібратися із своїми дідами, і з вашими дідами, тому що насправді ми не єдині, у кого в Україні така історія. В принципі, у всіх українців, взагалі всі наші так глобально діди воювали на різних боках в Другу світову війну. І сьогодні ця проблема є в основі інформаційної війни, яка проти нас ведеться. Назва роману походить від старого язичницького символу «Забудь річки», що розділяє світ живих та світ мертвих. Письменники вважають, що саме така «Забудь річка» протікає між поколіннями в кожній українській родині. Доволі непогано, цікаво. Багато чого я дізналася того, що я не знала, наприклад, раніше з нашої історії України. Мені було дуже цікаво, тому що якби, і частина історії, і цікаво було послухати про те, як ми можемо розвивати свій рівень культури. Одразу після презентації книги письменники поспілкувалися з присутніми, відповіли на запитання, що цікавлять читачів. Мені приємно, що я познайомилася сьогодні із сучасними письменниками українськими, дізналася про їхній творчий шлях, дізналася про їхні ідеї, літературні ідеї. Приємно мені, що культивують вони саме українську культуру, українську літературу. Ну, що сказати, Вознесенськ – класне місце. Та, ми тут були в останній, так, щоб не проїздом, в 1980, якщо збрехати, в 8-му році, і з того часу тут багато що змінилося. Багато що змінилося, тому що ми були з дитячої команди, а зараз вони підросли і прийшли нас слухати прямо сюди, в школу, в зал. Близнюки, які, до речі, родом з Миколаївщини, твердять, що у своїх книжках нічого не вигадують, а героїв та події беруть з реального життя. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві на базі кіноспортивної школи розпочались щорічні відкриті змагання за кубок Олександра Зозулі. До обласного центру з'їхались понад 60 учасників з кількох регіонів України, а також Тирасполю. Протягом трьох днів професійні коники демонструватимуть свою майстерність досвідченим суддям та городянам, які мають змогу побачити виступи на власні очі абсолютно безкоштовно. Цього року на змагання приїхали переважно учасники з півдня України – Херсон, Одеса, Скадовськ та, власне, Миколаїв. Общее количество приезжих у нас порядка 20 человек, плюс наши, которые наши воспитанники, при нас есть детская юношеская спортивная школа, они тоже выступают, наши тренера выступают, наши рабочие по тренингу в основном тоже выступают и в конкурсе, и в выездке на разных маршрутах, на разных дистанциях. Традиційно в програмі виступи конкуристів та спортсменів, котрі займаються виїздкою коней. Змагання поділені на категорії за віком учасників. Тетяна Льоткіна в попередні роки брала участь у категорії «Діти». Цього року вперше показувала елементи юнацької програми. Там йде більш складна програма, там приймання, м'янки ног на галопі. Питаємося. Наверное, у нас там, ну, ми питалися. Надіємося, що все буде добре. Були помилки, були хороші речі. Анна Прокопенко відвідує кіноспортивну школу 5 років. За плечима дівчини вже з десяток подібних змагань. Щоб досягти високих результатів, займається щоденно по кілька годин.
Занимаю обычно третьи места призовые, иногда второе, первое бывает. Учасники змагань підтверджують розряди перший та другий, а також звання кандидату майстра спорту та, власне, майстер спорту. На переможців чекатимуть грошові премії та подарунки у вигляді амуніції. Церемонія нагородження відбудеться вже в неділю, 30 квітня. Наталія Якобсон, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому в нас всі новини. Ми продовжуємо слідкувати за новинами в Миколаєві та всій країні. Залишайтесь з нами та дізнаєтесь більше. А я прощаюсь з вами до наступної зустрічі на телеканалі Миколаїв.